Вітаю всіх, хто долучився до нашої онлайн-трансляції. Розпочинаємо традиційний брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Сьогодні нашими спікерами є заступник голови ОДА Ігор Тимошенко та начальник управління охорони здоров'я ОДА Олег Вісяник. Вітаю вас, панове. Вітаю. Питань сьогодні у нас багато, так що давайте будемо розпочинати. Перше запитання до вас, Ігор Олександрович. Чи передбачена допомога комунальним закладам культури, які можуть понести збитки через карантин, бо залишилися без відвідувачів? Мається на увазі музеї, зоопарки тощо. Обласним закладам культури на даний час така фінансова, пряма фінансова допомога не передбачена. Для того, щоб організувати таку допомогу, потрібно відповідне рішення, програма, затверджена на сесію обласної ради, і фінансове забезпечення. Тобто зараз такої допомоги немає. Дякую. Наступне питання до вас, Олег Михайлович. Розкажіть про звільнення медпрацівників. Кажуть, в інфекційних відділеннях області вже бракує санітарок. Підтвердіть чи спростуйте, будь ласка. Ми вже щось таке говорили, так, але все ж таки журналісти знову запитують. Доброго дня, дякую за питання. Наразі гострої нехватки працівників в інфекційних відділеннях немає. Але факт звільнення медичних працівників, особливо молодшого та середнього медичного персоналу, існує, так як я вчора вам доповідав, це складають майже біля 190 осіб, які звільнилися з закладів охорони здоров'я за цей звітний період. Штатну чисельність працівників ми компенсуємо наразі в інфекційних відділеннях за рахунок інших відділень, які не працюють тимчасово, тому що не приймають планових пацієнтів. Гострої проблеми на даний момент немає. Дякую. Ще декілька питань до вас. Перше, скільки пацієнтів обласної лікарні перевірили на коронавірус станом на сьогодні і у скількох з них зафіксовано ковід? Дякую за питання. Ключове слово в даному запитанні – це є пацієнтів, так я зрозумів? Так, пацієнтів. Пацієнтів перевірено 34 пацієнти, 12 встановлено позитивних результатів. Знову ж таки про Рівненську обласну лікарню. Журналісти пишуть, що в них є інформація, що в обласній лікарні в діалізному відділенні медперсоналу врізали виплати і люди забастували. Відповідно, немає кому підключати і дивитися за хворими. Чи відповідає це дійсності? Врізали виплати. Дуже цікава постановка запитання. Виплати за квітень місяць ми ще не проводили, а пацієнтка одна, яка є з ковідом і проходить гемодіаліз у четверту зміну, а інший час лікується у центральній міській лікарні як базовому закладу першої хвилі. Тобто в якийсь певний період часу ця пацієнтка перебуває у відділенні гемодіалізу та детоксикації обласної клінічної лікарні. Нарахування на заробітну плату йдуть відповідно до визначених норм, визначених показників. Крім того, ми очікуємо від Міністерства охорони здоров'я, Національної служби охорони здоров'я затвердженого так званого ковід-пакету, який буде встановлений, чітко прораховано і тим працівникам, які надають медичну допомогу пацієнтам з позитивним COVID-19, буде виплата відповідно до встановлених норм, а це наразі 300%. Знову питання про Рівненську обласну лікарню. Журналістів дуже цікавить, що там відбувається. Тепер буде йти мова про засоби індивідуального захисту. Їхні медики, які зараз у відпустці, коли вийдуть з неї, будуть забезпечені всіма необхідними засобами захисту. І уточняють, що медзаклад не приймає хворих із COVID-19, тобто не є пріоритетним у забезпеченні засобів індивідуального захисту, переживаючи, все ж таки вони там є і будуть забезпечені медики. Засоби індивідуального захисту в обласній клінічній лікарні є достатньо. Тільки сьогодні обласна клінічна лікарня отримала понад 3 тисячі костюмів біозахисту, 2 тисячі масок, 2 тисячі бахів, 1000 респіраторів і такі інші засоби, які необхідні для забезпечення наявного належного протиепідемічного стану в лікувально-профілактичному закладі, в тому числі і дезрощини. Наразі усі засоби індивідуального захисту та дезасоби роздаються по тих відділеннях, у які будуть виходити медичні працівники на роботу з понеділка, а це ті працівники, у яких закінчуються щорічні чергові відпустки. Крім того, ще частина працівників буде переведена з незадійних відділень у відділення, де найбільша є потреба у медичних кадрах. Але наголошую, усі засоби індивідуального захисту наявні і медичні працівники 100% забезпечені
для надання медичної допомоги засобу індивідуального захисту. Дякую за відповідь. Наступне запитання буде для Ігоря Олександровича, так? Воно буде присвячене обсервації. Тут декілька запитань, тому я одразу їх, якщо ви не проти, зачитаю, так, щоб ви відповіли. Що можете розповісти про людей на обсервації? Звідки приїхали, як давно вони там? У скільки обходиться обсервація? Чи робили їм ПЛР-тести на коронавірус? Скільки людей на обсервації саме в електроніку? Якщо нікого, то чому? Чи відмовляються вони, чи просто немає? Якщо є люди, то звідки наша область чи сусідні? Чи не побільшало людей на обсервації у хостелі у Рівному? Чи відомо, як ці люди оцінюють умови перебування? І скільки людей відмовилося від обсервації на Рівненщині загалом? Починаючи з 13 квітня. Тиждень перед Великоднем. Щоб на кожне запитання надати відповідь, я буду ще раз дивитись. Так, стосовно людей на обсервації. Станом на сьогодні в області перебуває троє людей на обсервації, в двох закладах, один в місті Рівному, один в Здолбунівському районі. Приїхали із Республіки Польща. На обсервації, хочу нагадати, перебуває людина впродовж 14 днів з моменту перетину державного кордону. Тобто, пам'ятаєте, що в нас було ще 4 нещодавно, там завершується 14-денний термін, людина виїжджає з обсервації і далі вже там не знаходиться. Так, обсервація у скільки обходиться? Постановою Кабміну визначено граничний розмір вартості перебування людини на обсервації, яка може бути відшкодована за рахунок коштів місцевого бюджету в межах 600 гривень, не більше. Харчування, хочу нагадати, здійснюється за рахунок самої особи. Так, стосовно ПЛР-тестів на коронавірус, ні, не здійснювалось ПЛР-тестування. ПЛР-тестування здійснюється, як правило, в тих випадках, якщо або є симптоми, або велике коло контактних осіб, дані особи не належать до цих категорій. По електроніку. На обсервації в електроніку не перебуває за жодної особи. Обсерватор в електроніку передбачений для розміщення великої кількості осіб, тому запускати весь цей великий заклад зарази перебування там двох-трьох осіб, це є економічно неефективно, тому там зараз нікого немає. Так, чому відмовляються люди? Дійсно, для того, щоб пройти обсервацію, людина пише добровільну інформовану згоду на проведення обсерваційних заходів. Як правило, людина не підписує такі згоду, а підписує натомість згоду на самоізоляцію по старій процедурі. Але окрім того, було з останніх повідомлень вже від уряду, фактично розроблено новий механізм роботи по тим громадянам, які перебувають, які перетинають державний кордон. Є мобільні додатки, зокрема Дія, які передбачають встановку на смартфони тих людей, які перебувають за кордону, і відстеження дотримання ними карантинних умов самоізоляції. Будемо реагувати на ті рішення, які буде приймати уряд з цього приводу, і максимально впроваджувати такий спосіб. Так. Людей на обсервацію в хостелі в Рівному не побільшало, я так відповідаю на всі запитання. Як ці люди оцінюють, ми не проводили такі опитування, як оцінюють умови перебування. Скільки людей відмовились від обсервації на Рівненщині загалом, скільки з часу 13 квітня? З 13 квітня по даний час державний кордон перетнуло 996 осіб з Рівненщини, які пішли фактично на самоізоляцію, підписали таку згоду на самоізоляцію безпосередньо в пункті перетину державного кордону. Дякую за вичерпну відповідь. Наступне питання буде до Олега Михайловича. Сьогодні в ранковій статистиці ми повідомляли про те, що на ковід захворіла 7-річна дитина. І от, власне, журналісти цікавляться, звідки ця дитина, як вона підхопила хворобу, якщо є такі дані, і який її стан? Дякую за питання. З тої інформації, що нам відомо, ця дитина проживає у місті Рівному. І під анамнез вивчається, вона перебуває на самоізоляції, тобто можемо вважати, що стан її задовільний. Дякую.
Наступне питання до Ігоря Олександровича. Була інформація, що частину коштів, передбачену з ДФРР на будівництво в регіонах, перекинуть на боротьбу з коронавірусом. Чи не вплине це на будівництво спорткомплексу на Макарова та інших об'єктів, котрі співфінансує ДФРР на Рівненщині? Цікавиться журналіст. В принципі, це не вплине на будівництво всіх об'єктів. Частково було прийнято таке рішення, але в основному те фінансування, яке передбачалось саме для наших об'єктів, зокрема в тому числі на спорткомплекс, буде забезпечено, і цей об'єкт буде продовжений, будівництво буде продовжене. Дякую. Наступне питання до Олега Вісяника. Журналісти знову ж таки цікавляться щодо ранішньої статистики. Ми повідомляли, на жаль, про один летальний випадок сьогодні. Це чоловік, який помер від ковіду, йому 68 років. Журналісти цікавляться більше деталей про нього. Можливо, щось відомо, скільки часу лікувався, чи перебувають його родичі у лікарні, і чи хворі вони теж на коронавірус. Дякую за запитання. Інформацію щодо персональних даних пацієнта я не можу повідомляти. А те, що він перебував дійсно на лікуванні в обласній клінічній лікарні, і 22 квітня у нього був ПЛР-підтверджений тест на COVID-19, і в той же час він був переведений до центральної міської лікарні. Маючи важку супутню патологію, важкий стан протікання захворювання, на жаль, пацієнт помер у міській лікарні. Питання епіданамнезу контактних медичних працівників, контактних пацієнтів обласної лікарні, а також його родини, зараз проводиться вивченням епідеміолога, на вивченні епідеміологів. Наступний ряд питань до Ігоря Олександровича, вони будуть стосуватися села Тинне. Власне, йде мова про розблокування села. Журналісти цікавляться, чи це взагалі перший такий випадок в Україні, чому прийняли таке рішення, чи є хворі у цьому селі і яка взагалі ситуація, і чи починають там уже працювати якісь підприємства. Ну, у нас відсутня інформація про те, чи подібні розблокування населених пунктів в Україні відбулись. Якщо йдеться саме про населений пункт Тинни, рішення приймалось у зв'язку з тим, що минуло рівно 14 днів з моменту, коли останній підтверджений випадок на COVID-19 був зафіксований саме в населеному пункті, і ця людина перебувала в цьому населеному пункті. Тобто ми ведемо відлік від 10 квітня, коли людина, яка захворіла на ковід, фактично виїхала з населеного пункту і знаходиться в Сарненській інфекційній лікарні. Рішення було прийнято таке. Звичайно, це не означає про зняття обмежень карантинних, які стосуються будь-якого іншого населеного пункту Рівненщини. Йдеться про дотримання умов самоізоляції, неможливості здійснення тих чи інших заходів. Тобто Тинне, так само, як і всі інші населені пункти, знаходиться в карантинному режимі, але без блокування в'їзду і виїзду з цього населеного пункту. І в продовження теми журналісти цікавляться, чи є на меті заблокувати ще якісь населені пункти, де теж є ріст захворювання. Такі рішення ми приймаємо в залежності від ситуації, наскільки високий ріст захворюваності, і зокрема, передусім, його динаміка захворюваності. І рішення буде прийматися в залежності від того, які параметри є в тому чи іншому населеному пункті. Дякую за відповідь. Наступне питання буде медичне, це до Олега Вівсяника. Журналісти пишуть, медики б'ють на сполох, хворих добавляється, а ліків у медзакладах не вистачає, тих, що по протоколу. Обмаль противірусних препаратів, кажуть, скоро лікувати буде нічим. Наскільки лікарні забезпечені ліками, які використовуються при коронавірусній інфекції, і чи планується поповнення препаратів? І мова тут також йде про плаквеніл, Олег Михайлович. Дякую за питання. Що стосується лікарень першої хвилі надання медичної допомоги, то наразі лікарні працюють з однотижневим 10-денним запасом лікарських засобів. Питання це ми контролюємо постійно. І найближчим часом очікуємо поставку препаратів з Міністерства охорони здоров'я, про що на селекторній нараді анонсовано було міністром охорони здоров'я. Питання щодо забезпечення лікарськими засобами ми постійно контролюємо. І в тому числі вивчаємо можливість забезпечення за рахунок коштів місцевих бюджетів. Дякую. Наступне питання до Ігоря Олександровича. Ми, звичайно, вже про це говорили, але все ж таки журналісти цікавляться. Чоловік зі Старого Корця, чи справді він монах? І якщо так, то чи проводили дезінфекцію у монастирі? І чи виявили там ще хворих?
Дезінфекція була проведена в монастирі. Стосовно виявлення ще хворих, взято один ПЛР-тест серед кола контактних осіб. Будемо очікувати на його результати. Наступне питання теж до вас. Є медзаклади, керівники яких відмовляються організовувати доїзд до роботи для своїх підлеглих, зокрема у Рівному. Чи мають вони на це право, цікавляться журналісти? Якщо ні, хто за цим стежить? Куди звертатися зі скаргою і яке за це призначено покарання? Якщо йдеться про медзаклади, спеціально для нашої Рівненської міської лікарні, нашої обласної лікарні, було досягнуто домовленістю про організацію спеціальних рейсів для довезення медиків. І з усіх питань, які стосуються, можливо, організації цих перевезень, недоліки, ми готові приймати такі скарги. Це управління нашої інфраструктури обласної державної адміністрації. В разі таких випадків інформуйте нас, звертайтесь, будемо реагувати, приймати рішення. Дякую. Наступне питання до Олега Вівсяника. Журналісти пишуть, що Ляшко анонсував, що скоро українців почнуть масово тестити на наявність в організмі антитіл до коронавірусу. Чи надходили якісь роз'яснення чи інші офіційні документи від МОЗу до обласного управління, тобто до вас? І якщо так, то кілька слів про те, що передбачається і що про це відомо взагалі на Рівненщині. Наразі управління охорони здоров'я має лише інформацію із засобів масової інформації. Офіційних роз'яснень та інших нормативних документів ми не отримали. Якщо отримаємо документи, залюбки роз'яснимо, ті надаємо пояснення по всіх позиціях, які будуть висвітлені в нормативних документах. Дякую. В нас залишилося ще 4 запитання. Наступне до Ігоря Олександровича. Скільки людей в області лишилося без роботи з початку карантину? Тобто це ряд запитань саме щодо роботи. Яка ситуація на ринку праці? Як їм допомагає держава зараз? І чи надходили на гарячу лінію ОДА скарги від працівників, яких утискають роботодавці через пандемію? Або яких неправомірно звільнили чи відправили у відпустку за власний рахунок, попри їхнє небажання. Чи звертаються до оперативного штабу, чи просто до нас вода люди, у яких через коронавірус виникли проблеми з роботою та бізнесом? Спробую надати відповідь на всі запитання. Перше, по цифрах. З початку карантину в Рівненській обласній службі зайнятості зареєструвалось понад 2400 нових безробітних. Разом з тим, соціальний захист безробітних посилено. Розмір виплат по безробіттю на період карантину підвищено з 650 гривень до 1000 гривень. Передбачено таке збільшення з початку оголошення карантину, тобто з 12 березня, так, і діє протягом 30 календарних днів після завершення карантину. По категоріях осіб ми розміщували таке повідомлення на офіційних сайтах органів влади і продублюємо, я думаю, що і на нашому сайті. Так. Так, що тут ще варто сказати? Будуть виплачуватись допомоги на дітей ФОПам, які вимушено призупинили свій бізнес через карантин. Уряд розробляє механізм виплати одному з батьків допомоги на догляд за дітьми віком до 10 років в розмірі прожиткового мінімуму. Допомогу також пропонується надавати фізичним особам-підприємцям, які не мають найманих працівників та які на період карантину призупинили свій бізнес та втратили прибуток. Все це я вже говорив, що такі виплати будуть здійснюватися як під час карантину, так і протягом 30 днів після його завершення. Щодо скарг на гарячу лінію ОДА, цілодобового оперативного нашого штабу обласних щодо неправомірних звільнень не надходило. Так, ще можливо які цифри. Я думаю, що ми просто детальніше потім розпишемо на сайті, якби давайте, журналісти зможуть звідти вже інформацію для себе взяти. Наступний блок питань, тобто декілька запитань до Олега Вівсяника. Журналісти пишуть, що вчора голова Гощанської РДА повідомив, що один з раніше підтверджених випадків у селі Дорогобуж викликав сумнів і тест зробили повторно. Результат виявився негативним. Що саме викликало сумнів у дослідженні? Чи часто так трапляється, що ПЛР-тестування показує хибно позитивний результат? Це, звичайно, більш до Романа Сафонова, але може ви все ж таки дасте відповідь нам. Дякую за питання. ПЛР-тест показує або позитивний, або негативний результат. Цікаво, для кого він був сумнівним. Треба це питання вивчити.
але чітко можу заявити, ПЛР-тест показує або позитивний, або негативний результат. Наступне запитання. Кажуть журналісти, що отримали інформацію з Острозького пологового будинку, що через відсутність договору з НСЗУ медперсонал може залишитися без зарплати у цьому і в наступні місяці. Це правда? Спростуйте або підтвердіть. Острозька центральна районна лікарня отримала контракт з Національною службою охорони здоров'я у середині квітня 2020 року. Так дійсно може існувати проблема, що Національна служба охорони здоров'я буде оплачувати свої послуги з моменту підписання контракту. Всі інші питання в разі неконтрактування з Національною службою охорони здоров'я, фінансове навантаження лягає на органи влади місцевого самоврядування, тобто лягає на власника або на Острозьку районну державну, на Острозьку районну раду. А яка ситуація з заключенням цих договорів в інших районах області? Є інформація така, Олег Михайлович? Наразі таких закладів, які мали можливість заключити угоду з Національною службою охорони здоров'я і не заключили, таких немає. Дякую. І останнє питання на сьогодні. Воно не дуже стосується, я б сказала, якихось карантинних обмежень чи COVID-19. Воно буде адресоване Ігорю Олександровичу. Мова буде йти про будівництво північної об'їзної. На якому воно сьогодні етапі? Так, ми вже розміщували оперативну інформацію стосовно ходу будівництва північної об'їзної міста Рівне. Демонстрували там порядка 32 одиниць спецтехніки зараз працює на цьому об'єкті. Говорили про важливість даної автомагістралі. На сьогодні цифри по виконанню робіт складають порядка 40 мільйонів гривень. Найближчим часом планується завершити земляні роботи, розпочати роботи по зведенню естакади мостового переходу через залізницю. Так, як і було заплановано, об'єкт планується до здачі до кінця поточного року. Роботи йдуть в робочу, ну, все відбувається в робочому режимі. Дякую за відповідь. Це були всі запитання на сьогодні. Дякую журналістам, що їх задавали. Нагадую, що кожного дня, крім суботи і неділі, ми чекаємо їх до 13-ї години включно, щоб ми просто потім мали час підготуватися. Інші запитання, які ми не задали сьогодні, ми обов'язково згадаємо про них у понеділок. Я думаю, що в понеділок вже буде замість мене Олександр Поліщук. Тому ще раз вам дякую, спікерам дякую за вичерпні відповіді. Гарних вихідних і побачимося вже в понеділок. До побачення. До побачення.